16-й Нафтогазовий дайджест за 11-17 квітня 2022 року. Верховна Рада України призначила міністром захисту довкілля та природних ресурсів України Руслана Стрільця. За відповідне рішення проголосувало 285 народних депутатів. З листопада 2021 року Руслан Стрілець тимчасово виконував обов'язки Міндовкілля. Польський оператор Gas System передав оператору ГТС України 13 генераторів різної потужності та комп'ютерну техніку. Комп'ютерне обладнання та генератори будуть направлені в підрозділи Центрального та Східного регіонів, де об'єкти ОГДСУ зазнали пошкоджень внаслідок обстрілів російських окупантів. Передані польською компанією генератори у разі незаструмлення об'єктів інфраструктури ОГТС дозволять автономно постачати електроенергію на них. Це в свою чергу допоможе фахівцям оперативно проводити ремонтні відновлювальні роботи на пошкоджених ділянках ГТС. АРС зможуть забезпечувати безперебійний транзит газу до споживачів. Цього тижня Мінекономіки підвищило граничні ціни на нафтопродукти. З врахуванням граничних торгових націнок, максимальна ціна на бензин А95 через мережу АЗС не повинна перевищувати 33 гривні 87 копійок за літр, а дизпаливо – 37 гривень 65 копійок за літр. Румунія заявила, що хоче розблокувати в Чорному морі газові проекти з оцінкою мільярди кубів. Все заради зниження енергозалежності від РФ. Правляча коаліція країни домовилася щодо давно відкладеного законопроекту про внесення змін до законодавства країни щодо операцій на шельфі. Заплановані зміни мають зменшити ставки оподаткування та дозволити податкові пільги для стимулювання інвестицій. Як наслідок, розблокування зупинені проекти з видобутку газу у Чорному морі. Детальніше про ці та інші новини читайте на нашому сайті. Також підписуйтесь на наш Facebook та Instagram. Посилання в описі.